Фарби, папір та трохи уяви – усе, що необхідно для писанки, вже на столі. Як створити її у домашніх умовах, розповідає викладачка музичної школи Наталія Дягтярьова. Для початку з аркушу вирізаємо форму яйця та малюємо ескіз майбутньої писанки. У нашої буде орнамент калини петриківським розписом. Традиційний елемент петриківського розпису – це калина. Калина – це символ України. До неї додаємо листя. І ось такі квіточки. Вже далі переходимо до самого фарбування писанки. Обираємо яскравий колір і тоненький пензлик, а потім робимо відбитки пелюсток та додаємо гілочки. Першу частину виконувати фарбами ми закінчили. Поки зелена фарба буде підсихати для подальшої роботи, ми будемо виконувати другу частину. Це відкладемо в бік і будемо займатися другою частиною, нашою калиною. Так, ми беремо також котячого пензлика і виконуємо гілочку для нашої калини. Тоненькою лінією ми проводимо лінію, такі ось гілочки. Робимо грону для нашої калини. Гілочка, на якій будуть триматися наші ягідки. Після цього наша писанка майже готова. Тепер необхідно склеїти обидві частини та закріпити їх на дерев'яній палиці. Великодня поробка завершена. Ми закінчили з вами ось таку писанку, яку склеїли з двох частин. Вона прикрасить ваш святковий стіл або святковий куліч, бо писанка – це незмінний атрибут наших традиційних свят. Майстриня каже, попри те, що цього року Великдень відзначаємо вдома, створити атмосферу свята можна і самим завдяки підручним матеріалам. Так ви не лише матимете змогу відволіктись від карантину, але й наділите виріб своєю енергетикою. Євгенія Вертій, Марія Гужва, Микита Дейнега, телеканал Z.